Вас приветствует программа «Николаевщина спортивная». Ну, завершается спортивный год 2016. Главное событие – это Олимпийские игры и, конечно, Кубок Европы по футболу, где выступала сборная Украины. И именно этот турнир показал, что у нас серьезные проблемы с развитием подготовкой мастеров высокого класса, детским футболом и аматорским. Но у нас есть очень неплохие позиции. И вот сегодня гость – это известный в нашей области специалист, руководитель областной федерации футбола Николай Леонидович Ярупунов. Ровно 15 лет назад он возглавил эту работу, а вот буквально через несколько дней, в декабре, у вас будет отчетно-выборная конференция, и вы будете держать отчет и рассказывать о том, что интересно было сделано. Тем более, что вы живете очень активной такой жизнью. С 1 января до 31 декабря турниры, и на хорошем счету вы находитесь в нашей стране. Что интересно было пройдено за эти 4 года, но мы потом в сравнении посмотрим за эти 15 лет ваши. Николай Леонидович. Ну, сказать о том, что пройдены дороги всегда, они дорогами. Угу. Вот они бывают тернистыми, они бывают простыми, они бывают солнечными, бывают затемненными. Это как в нашей стране на сегодняшний день. Самое главное для нашей страны, это все-таки, чтобы закончилась война. Вот почему? Потому что у нас закончился недавно турнир АТО. Вот этих ребят. Это у вас такое новшество интересное. Да, да, это очень большое новшество. Я сам посмотрел на ребят, которые играют на футбольном поле. Они с таким азартом играют, они с таким азартом борются за каждый клаптик нашей земли. Вот, на футболе я имею в виду. Также они борются за каждый клаптик нашей земли. А как это сделать вот таким массовым? Вот. Ну, нам получилось так, как будто бы закрутили, але багато команд відкликнулися. Їх було 7 команд, які участвували. От. Нас 2 команди вийшли в фінальну зустріч, а от коли прибув міністр оборони і главком Національної гвардії. От, у вас такий уровень? Главком Національної гвардії. Я їм кажу, так і так, ну поговоріть. Все-таки вирішили, що і Національна гвардія, воїнська частина 3039, поїде також на турнір і буде відстаювати миколаївський футбол. Бо тому що всі ці команди місті з Миколаїв. Вони героїчні хлопці. І це ми вперше зробили на Миколаївщині. От. І далі цей турнір вже буде продовжатися як турнір учасників АТО. От. А так можна сказати, що за роки прошедші, от, хорошо, що ми от за останній рік, практично за останні 2 роки, встановили, тяжко, дуже тяжко. У нас спасибі, що є небайдужі люди. Люди, які все-таки переживають за цей футбол. Люди, які хочуть, щоб бачити цей футбол. Я дивлюся на ту Березнівату, з яким трудом вона йшла. Замінили ми там голову федерації футболу. Прийшов Кузнєцов Вітя. Хлопець старательний. І сьогодні дитяча команда Березнівати виїжджають. І саме головне, що виїжджають. 5 виїздів, 5 виграшів. Я їм іду, 5 виграшів, все остальне. От. Встановлюється дитячий футбол. Сьогодні 54 команди дитячі грають. Це саме головне, тому що якщо не буде дитячого футболу, і саме головне, з оцих хлопчиків, які бігають в футбольному полі, потім виростають там Коноплянки, і другі Шевченки, і другі хлопчики, яких треба дивитися. Десь чуть-чуть їх треба сьогодні спортивні інтернати для того, щоб вони були у нас, поки в Миколаєві є вже 2, значить, де сьогодні там працює, значить, Возняк працює, дуже це футбольний клуб, чи футбольний ДЮСШ Торпедо. От. Бурімінко працює також з інтернатами для того, щоб все остальне. От. Вони сьогодні там, значить, де Пономаренко Ігор знаходиться, значить, там вони відпрацьовують з хлопчиками, навіть дівчатка у нас вже в інтернаті. Ви, там, по-моєму, більше 10 років, навіть більше, 15 років там з цим інтернатом. І от там і дівчатка з'явилася. Наша футбольна команда, жіноча команда грає. Ми сьогодні говоримо, ФК Ніколаїв, Кантор, ми переживаємо за його, тому що Пелучця, Серьоги, там все, вже вийшли, значить, от Ілючов все обіграється, я точно знаю, і ведуть у четвертьфінал. Але ж у нас є і жіноча команда, яка також грає в першій лігі. Ну, я напомню, що Ніколай Леонтьєв возглавляє при
Федерації футболу України. Жіночий футбол – це жіночий, але ж у нас є також своя команда. У нас появилася команда «Судобудівник», яка також. Що це дає? Оці дітки маленькі, які грають, вони появляються. Да. «Судобудівник» составлений практично з наших футболістів, от, значить, які переходять з аматорського футболу. У нас є... Ви напомните, це вторая ліга? Да, це вторая ліга миколаївського футболу. Значить, от нас сьогодні, ми будемо говорити за пар перемоги, тому що це таке болюче місце. 3 роки він ніяк не може ми його вести, значить, в дії. Ну, правда, спасибі, новий губернатор сказав Олексію Юрійовичу, не волнуйте, все гаразд. Значить, робимо сьогодні школу фехтування, закінчив зал і вводимо стадіон, все буде гаразд. Я думаю, повезе і Судобудівник, і вернеться в місто Миколаїв, буде грати на парку перемоги. От, і там буде грати дівоча наша команда. Ну, Кайович, діло в тому, що при кожному віді, почти в кожному віді є федерація, це общественна організація, але у них такі ограничені можливості, там іноді робота ведеться, ну так, символічно. Футбольная федерация имеет такую основу, вот вы за эти годы построили такой настоящий футбольный корабль. Ты не знаешь, как вам удалось сохранить штат, актив очень большой, вести такие массовые соревнования, областные соревнования по Кубка области, чемпионат, детский турнир. Вот основа ваша, как она формировалась за эти годы? Я вам скажу, что вот, да, дійсно, що футбол, значить, у нас сьогодні президент Федерації футболу України Павелко Андрій Васильович. Людина неспокійна, людина така, яка йде вперед, вперед, вперед. От зараз дивилися, треба строїти. Значить, ми ж не хуже, ніж в Європі. Не хуже. Якщо ми не хуже в Європі, то треба строїти завод. А який завод треба строїти? Для іскусственного покриття. Тому що ми, значить, купляти за ті гроші, які нам сьогодні продає Європа, воно дорого. Але в себе і сьогодні формується завод, який повинен вступити, значить, вже в грудні місяці, вступити в строй. Це вже це перше, що піде, площадки 22/42. От ми сьогодні, значить, закінчимо, будемось по хектрику у Березанки, цю площадку здадімо. Ми всі її побачимо, яка вона є. І вже у нас тепер буде наше все. Ми будемо робити нулі і получати. Значить, траву, де можемо стелити. Задача стоїть яка? У кожному районі, у кожному великому селі повинна бути така площадка. Значить, таких як Первомайське, в Южноукраїнське, повинні бути футбольні поля. От. Вознесенськ і далі, де повинно розвиватися, щоб діти постійно... Ви гляньте от на наше футбольне поле, де да, вже воно сьогодні, значить, де Валієв сьогодні займається цим. Воно. Але ж там до 10, до 11 часов ночі грає. Так рублюється. Да. Приїдемо на зарю машпроєкта, де також фонарі включаються, там, значить, Барський директор цього комплексу. Діти грають і грають, взрослі грають і грають. З цього, якщо у нас буде візді ці площадки, і візді всі будуть грати, повірте мені, що не буде Франції 2016 року, повірте. Буде друга страна, але ми не будемо так, як ми зіграли Франції. От ви раніше відмічали, що у нас дуже активні Сєвєрні райони. А чому це зв'язано? З чим? Ну, я вам так скажу, що в Сєвєрних районах, якщо ми сьогодні хочемо говорити про Сєвєрні райони, ви давайте подивимося. Скрипниченко Міша у нас, значить, Криве Озеро, старається, все остальне. Да, сьогодні його там не вийшло з команди, але всі є. Коля Топала, який небайдужа людина, якої є земля. Він би мог би не займатися цим футболом. Але сьогодні Врадівка, яка стала третім призером чемпіонату України серед аматорів, от. Він сьогодні грає. Да не все виходить, все міняється, все остальне підбирає. Грають всі хто? Всі наші миколаївці. Ви гляньте на того Колю Флакія, з таким ентузіазмом, з таким все, він все чисто. Опять-таки грають хлопці наші, все остальне. Старається, ці команди грають на першість України. Да, не сьогодні все виходить, да, сьогодні не все остальне. От. Давайте глянемо на, значить, Южноукраїнськ, на того Фарастянова, який також в Толокомотив. Все. Давайте глянемо ту Казанку далеко від нас, до якій приїхати дуже тяжко, але ж вона грає, там Дорошенко є, людина, яка сьогодні з таким ентузіазмом, з таким усім остальним. Да, грають, значить, половина грають криворожан. От, ну, все одно всі все чисто граються, вони так стараються. Значить, і давайте подивимося от на того Фідюка Вітю із Веселінова. Появився новий голова федерації, закрутилося, зробило. Значить, давайте глянемо на того, значить, Доманівку. Тяжело сьогодні Доманівки, дуже тяжело. Але Доманівка грає на сьогоднішній день футбол. Значить, і. Гляньте на той очаг. Казалось, малесеньке таке ось очаку. Є там, значить, 73-й центр, який став чемпіоном по АТО,
їде в Київ, і вони і підтримують оцей Очаків. І саме головне, що сьогодні міська рада Очакова забрала стадіон собі вже. А там же була Артелія команди, яка виступала. Так, вони вернули, стадіон ушов не їм, а зараз вернули оцей. Ми можемо глянути, допустимо, на те, що робиться у нас в місті Миколаєві, голова Федерації пасічній. От, дійсно, підняли все, що можна підняти. Стараються, все стане, там ліги такі-то, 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 такі. А ви гляньте, що на сьогоднішній день вуличний футбол Миколаївської області, Степанов Саша, малий хлопець, бігає, старається, приїжджаєш, вони вже холодно, хлопці, Карлюч, а що нам робити? Будемо ганяти. Ну, у вас такий заводний. І він везде йде, він таку, і новий Бух, і, а гляньте в тому новому Богу Римчука, Колю і Вітю, два брата. З такої енергії вони взялися, вони тягнуть той футбол, вони тягнуть дитячий футбол, вони заводні, вони можуть тільки, що не так, лізуть у бійку, їх успокаюєш, та спокійно все стане. Гляньте на ту Снігирівку, яка возрождається із пепла, прийшов Саша Доліна, от, і Касєй Володя. Підняли, Інгулець грає Новопетрівка. От. Якщо сьогодні говорити, то з помощью небайдужих людей, яких ми шукаємо, яких ми просимо, вони могли б цим би не займатися. Я сьогодні прошу наших народних депутатів, прошу Павелка, говорю, Андрій Васильович, ну допоможіть оцім всім небайдужим людям, ну уберіть там хоч 10% сьогодні НДСа, щоб вони показували реально, вони тратять на це гроші, всі будуть бачити, хто бажає по це, треба підняти нашу країну, підняти. А футбольна команда, якби ми не хотіли, це 25 чоловік з капітаном команди, який веде в бій. Тренер кричить, вперед, і вони йдуть вперед. Вот такое впечатление, вы сейчас сами сорветесь, побежите. Вот за эти 15 лет, как менялся наш массовый футбол? Почему наша область выходит на передовые позиции по массовости? Що ви такое зробили, а? Я практично, скажу, щоб я щось багато зробив, мені в житті везло. У нас губернатори області, от, були всі люди, які любили футбол. От, що Олексій Миколаєвич, от, що Микола Петрович, що зараз прийшов футбольна наша людина, Олексій Юрійович, теж футбольна людина, теж все. От з помощью цього, що вони не байдужі до цього всього, вони допомагають, говорять, надо. От сьогодні навіть по-другому повернулися глави адміністрації. Да, ми сьогодні розуміємо, що сьогодні підуть уже громадські об'єднання, надо по-другому голови. А от в Новому Бугі в неділю, коли йшов дощ, голова адміністрації присутствував. Присутствував Новобузька району, голова районної ради Василь Васильович Казанки. Вони з таким стояли, все переживали, дивилися свою команду на 25 років незалежної, 25 років Федерації футболу України. Переміг ліцей, ну, в Новому Бугі. Навіть той дощ нікому не мішав, стояли всі під дощом, дивилися на це. Грали дві наші команди. Николич, а на кого ви опираєтесь? Який у вас актив? Кто вам помогает, потому что это очень сложно раскрутить эту футбольную машину. Да, вы понимаете, в чем дело. Значит, маховик надо раскрутить. Вот как маховик пішов, він все время бам-бам-бам-бам. Вот. С помощью того, что голова Федерации футбола, який можно сьогодні, я можу називати кожного поіменно. Це Скрипниченко, це Топало, це Флаки, це Глушко. От, тут Арбузінка, Трав'янко, значить, Бойко Юра, який ви говорите, що таке Сєверний район. Сєверний район, який піднімається, який допомагає, Юра день і ніч сидить. Там і футзал дуже сильний, у нас Горві футзал сильний. Там теж оцін все збирається. Значить, і далі ми пускаємося. Глави федерації, які на сьогоднішній день, от Баштанка, прославлена Баштанка, з якої я сам. Республіка. Да, республіка, не грала в футбол. Зараз Федорко прийшов, новий голова Федерації футболу, Льонч, давайте те, Льонч, давайте те, Льонч. І я вірю, що Баштанка встановить свої позиції. Як Римчуки, допустимо, і Білінський, чи голова Федерації, чи голова адміністрації в Новий Бух встановив, як Жорова встановила в Казанки, це все чисто, як ці всі встановили у Березніваті, Кузнєцову, як встановили Снігирівка, Доліна, Касій і другі, як, собственно, там і народний депутат наш, який допомагає цьому. І самі члени виконкома, у нас люди небайдужі, люди, які стремительно йдуть вперед, стремительно. От ви навіть подивіться, наші школи футбольні, значить, вони наскільки сильні на сьогоднішній день. От Торпедо,
яке сьогодні грає у вищій лігі нашого футболу. Там Возняк і Барський. Ви гляньте на першу лігу, де значить, ФК Ніколаїв знаходиться, значить, Бурименко теж старається, Жайворонок, значить, Здюшор 3, Здюшор 5. Дує США во всіх районах сьогодні встановились 54 школи. От розумієте, в чому справа сьогодні? Да, я спасибо Федерації футболу України, яка дає... А як цей процес йде управління? Дивіться, яка спасибо Федерації футболу України, яка нам дає 50 тисяч у місяць коштів. Да, йде часть зарплати, де содержиться апарат, який должен відпрацьовувати все остальне. Ну, значить, покупаємо футбольні форми для дітей. Тому що, ну як сучасно, не всіх сьогодні у нас є розрахунні рахунки. Але ж ми стараємося сьогодні зробити нові устави, от літерно щита, і допомагати, щоб якось хлопці крутили. Більшість кажуть, не треба це, дай купи нам оцю форму для дітей. Купили. Ми купили дуже багато форм, яких пороздали. М'ячі. Сьогодні вирішиться питання, значить, Андрій Васильовичу, питання вирішиться закупити м'ячі в Пакистані і дати, щоб кожна школа отримала м'ячі, щоб не було. Тому що тяжело. Якщо б не було оцих небайдужих людей, от, не, виконком наш, допустимо, значить, члени виконкома, які на сьогоднішній день є, значить, і Бурдін, там, який сидить, там, і Осипенко, який сидить в Вознесенській, вони допомагають, піднімають і там грає. Значить, от нас потихеньку воно двигається. Якби ці от, Каліта, Пихтін, Коля, бивший теж наш генерал, який теж їде, там піднімає стадіон, Коля надо стадіон. Так він до сих пор грає. Значить, оцей, всі остальні, вони піднімають і стараються. Значить, Міша Каліта, який сьогодні сидить і займається підготовкою тренерського составу, учать, значить, диплом це получають. І все воно разом, кожен дає, значить, дає свою. Он, ви гляньте на ту, значить, Нову Одесу. Я приїхав в Нову Одесу, удивився. Нова Одеса почала строїти стадіон. Ну, надо ж все-таки, глава адміністрації, Женя там, чить, Казакуца Володя, там і всі остальні небайдужі потихеньку починають його створювати. Ви так запросто знімете, да? Понимаєте, вони стараються, вони не для себе стараються, щоб якось люди сіли в кресло і, значить, сьогодні, значить, ви гляньте на ту Березанку, сьогодні там закінчиться футбольний матч, на того Чапчая Ігоря, на того, значить, да, молодого главу адміністрації, який старається, голова районної ради, сьогодні вони зробили, Ігор зробили полів стадіона, первокласний, опускається, піднімається, полювання. Там дуже хороша. І от, там запрошуємо туди пустовойника, ми ж пам'ятаємо, що у нас був. Може, був председатель Федерації футболу України, прем'єр-міністр України, він приїде на відкриття і там подарує. Валерій Павлович, такий фанат, це взагалі. Подарує там определенне те, що ми його просили, щоб він подарив. І практично отак, з помощью оцих небайдужих людей, яких я, кого ще може не назвав, все остальне, значить, іде футбол Миколаївської області. Якщо з ними не спілкуватися, якщо в їх не бувати, якщо з ними не говорить, якщо їм не допомагати, воно буде все замирати. А якщо, розумієте, поливаєш травичку чуть-чуть, вона раз розправилася і дивиться на тебе, ти ще полив, вона ще раз полив. А тоді вже треба підкашувати її, щоб вона ж не піднімалася високо. Все Миколай Іванович, а є в якихось областях такий прекрасний дом футболу, як у нас в Бороді? Ні. Як вам вдалося? Ну, це проблема була временем, його строїлося, там строїлося, було бралося місце моїм сином, і воно построїлося, зробилося цей футбольний, воно з'єднує тому, що він в центрі міста. От. У нас практично, ми сьогодні хочемо що зробити? У нас вже, значить, в нових федераціях є свій маленький офіс, свій телефон і все остальне. Тому що ми говорити, що таке Федерація футболу другі. Там же общественних началах, да? Так, да, да, ну вже потихеньку ми там, от, дасть Бог, відкриємо всім щита, будемо якось щось допомагати, щоб це все було, почему? Тому що воно потрібно. Буде зв'язь скрізь, вона везде скрізь. Чому? Тому що у мене, допустимо, сидить на дитячому футболі, значить, там сидить Бойко Юра, тут сидить Коля Некрасов. Вони обоє сидять. Бойко, Южноукраїнськ? Бойко Южноукраїнськ. І це ж треба, представляєте, в день зробити 100 дзвонків. Як от ти не дай, а що ти не получаєш? Чого не получається? Льоч, там не получається. Я дзвоню там головою адміністрації. Ну, пожалуйста, ну все. Льоч, ладно, знайдемо автобус. І ми соєдиняємо
не буває те, що не соєдінімоє, воно соєдіняється, воно получається все остальне. Да, сьогодні і хотілося б просити главу облгосадміністрації за допомогу депутатів Верховної Ради, щоб тільки оцей автобус шкільний, щоб його якось прив'язати до футбольних оцих дитячих команд. Ви знаєте, як вони не можуть виїжджати, вони сидять і плачуть. Ну, так больно дивиться на це все. А можна все-таки зробити так, щоб Парк Победи стане оазисом футбольним, а? Ну, я так думаю, що наш губернатор, він чітко сказав, що не волнуйтесь, спокойтесь всі, він вступить в строй. І я думаю, що він вступить в строй, це дуже прекрасне футбольне поле, чи роздівалки прекрасні, все. Туди, я так думаю, можна перевести, значить, оці, що обласна є у нас, де хто завідує спортом, туди його перевести, там бігові дорожки хороші, все остальне. Городську перевести туди, соєдини, то зробити, Олімпійський комітет, Федерацію футболу, фехтування і все остальне. І таким способом зробити це оазис, як ви говорите. Він прекрасний парк Побєди. Губернатор, борець, і буде допомагати футболу, так? Да? Ну, він недалеко був від футболу, він завжди таким, що він завжди займався і поважає все остальне. Це людина, ми вважаємо, що він футбольний. Хоча... От ви такий заводний, ви такий енергічний. Зараз дай м'яч, як раніше ви в молодості бігали з командою своєю дорогою. Ну, а як вам вдалося формувати такий штат сотрудників, які от такі ж горячо заінтересовані люди, а? Понимаете, роками воно создавалося, ви всі розумієте, що 15 років от шагало, як будто би один день, можна вспомнити, з чого ми починали, з Льонію Малим, значить, які прийшли, я тоді в адміністрації був, в адміністрації робив, от, і губернатор каже, ну так що, я кажу, ну слушай, Олексій Ніколаєвич, ну ладно, давай, чи ще там будуть, завтра я збираюся, на Льоня приходить, Льоч, ну чого ти починаєш, ну тебе ж баштанка твоя є, кажу, да, зараз будуть казати всі, що я тягну баштанку. Правда, баштанка в той час була раз 5 чемпіоном Ніколаївської області, ну, тоді був Артеменко і час Царство Небесне Володі, і многі другі, які стояли, Рубський Ваня, які стояли у цьому всьому. І отак воно потихеньку, ведь понимаєте, до корабля, якщо корабель нормальний і не стріляє, а то чисто припливають. І коли вони припливають, то стається великий корабель, який йде і допомагає всьому цьому. Через кілька днів буде отчетно-виборна конференція. Я смотрю, вам є що розказати, показати і відчитатися, да? Ну, з хорошим настроєм йдете? Ну, звісно. Я так думаю, що федерації, районні федерації підтримали. Я вже знаю, що йде Пасічний, от, Саша, та також його федерація футболу видно. Ну, це хорошо, чи завжди повинна бути конкуренція, вона завжди потрібна. Значить, із кожного цього випливає щось нове, і воно виходить більше для... Саме головне, щоб у цього виграв український футбол, от, наш Миколаївський, український футбол, тому що всі ми больно переживаємо, коли збірна команда, ну, щось не так. От повірте мені, як клуб зіграє, як не вийшло оце, того Динамо Києва, того Шахтаря, той Зорі. Я обично, як вони зіграють, я сідаю коло комп'ютера і сидю до 3-4 часов. Ну, щось не так трошечки. Ну, я так думаю, що воно стане кінці кінців. Успокоюється наша країна, дуже сильна. Ми спомнимо Лобановського нашого, коли, значить, я казав, ще прийде часи, коли богині заховають українську скриню. Я так думаю, що надіюсь на те, що вони заховають. Ми спомнимо, коли збірна команда Радянського Союзу виходили. 8-9 київлян. Іменно київлян, я не вмію, хто-то приїхав, київлян. Все у нас стане. Прийшов Андрій Шевченко, амбіціозний, до бісу амбіціозний, але тим не мені, з цими амбіціями завів нові порядки, там заходиш ти, то дуже пісню заспівати в зборні. Тобто це все чисто, воно дає можливість згуртувати. І саме головне, щоб, побачивши друг друга, не перейшли вулицю, а йшли друг на друга і радилися, і обнімалися. Якщо в збірній команді України не буде протистояння між Шахтером і Динамо, воно все завжди буде дивитися вперед. Наш український футбол. І так у вас скоро підстоїть відчитатися. А з яким настроєнням ви йдете взагалі будущий год? Тому що 15 років позаді. Ну, я вам скажу, що на будущий год ми йдемо і розуміємо, і сполком прийняв рішення, якось у нас чемпіонат приходить осінь-весна.
От ми дивилися у неділю, ноябрь місяць, значить, ось листопад пішов, дожди, дожди. Бувають дожди, бувають і не бувають дожди. Хотіли якось дивитися, ілі грати, значить, весна-осінь, ілі грати осінь-весна. От, потім, значить, ну, трошки на наших южних стадіонах, ну, треба думати, для цього є і сполком, для цього є тренерський состав, для цього є розумні тренера, які повинні продумати. Ми повинні зробити так, щоб було краще. От ми зараз дитячий чемпіонат іде, а у нас дитячий чемпіонат іде осінь-весна. І вже оці проблеми, вони, ми їх бачимо. Проблеми бачимо, тому що дощики, все стане, жалко дітей. Тому треба думати. Ну, ми це бачимо. Ну, ми слышимо вже свісток судді. Да. Закончився. Це да. Перший тайм, другий. Впереді нові ігри. Напоминаю, наш собеседник, голова обласної федерації футболу Николай Леонтьевич Ярпунов. Настоящий ентузіаст, любитель футболу, професіонал. Спасибо вам. Спасибо і вам.